Я хотіла би повернутися до питання міжнародних закупівель і, ну, взагалі закупівель. Ви знаєте, що система закупівель завжди була найкорумпованішою системою в Україні. А коли мова йшла про лікарські засоби чи там вироби медичного призначення, то, як правило, ніякої конкуренції на цих закупівлях не відбувалося. Як правило, тендерні пропозиції нашими шановними замовниками формувалися під конкретні компанії. І ми отримували таку ситуацію, що у нас начебто таке псевдозмагання на закупівлях. Влаштовували компанії, де брат володів однією компанією, а сестра володіла іншою компанією. І така система буде продовжуватися, якщо зараз ці закупівлі повернуться в наші шановні державні установи, наші шановні інституції, до яких жодної довіри немає. Тому я вважаю, що та система, яку ми запровадили в парламенті і передали це на міжнародні закупівлі, ми маємо зараз її відстоювати, ми маємо формувати плани закупівель дійсно раніше, тому що це очевидна прогалина міністерства, коли плани на закупівлі формуються там в кінці року, і ми маємо це переформувати. Але заради справедливості треба сказати, що дійсно така ситуація була у нас і в 16-му, і в 15-му, і в 14-му році, і треба тут підходити системно.